Єдиний на Закарпатті центр контролю за безпритульними тваринами напередодні відкрили у Виноградові. Цей проєкт транскордонного співробітництва реалізовували по програмі «Польща, Білорусь, Україна» впродовж 2 років паралельно в Україні та Польщі. Він носить назву «Жешув та Виноградів» – міста з гуманним відношенням до тварин. Основна мета – контролювати популяцію безпритульних чотирилапих шляхом ідентифікації, вакцинації, стерилізації та лікування. Проводячи паралелі з львівським проектом, я особисто бачу набагато кращі результати. По-перше, простір, по-перше, все нове, по-друге, нові рішення, цікаві, передові. Напевно, ви знаєте ситуацію в інших містах з України. Я думаю, що до вас будуть їздити по ваш досвід і вас запрошувати переймати. І це, власне, такий той ефект синергії, що він буде. Обов'язково до вас будуть вашим досвідом просити ділитися. За время реалізації цього проєкту огромне кількість людей підключалося. И Степан Залтанович, который с нами ездил и очень сильно переживал это. Когда мы в рамках реализации этого проекта вылавливали 100 собак в городе на стерилизацию, на чипование, на вакцинацию, тоже масса людей подключалась, помогали ловить этих собак, тоже приносили какие-то корма. Здесь тоже у нас, конечно, у нас есть польский партнер, который тоже так же, как мы, получал деньги из этой программы, и они у себя делали ремонт. У них была часть чуть меньше, у нас больше. Мы фактически, можно сказать, строились в чистом поле, а они уже ремонтировали существующий приют. Цей унікальний проєкт, якому немає аналогів в Україні, фінансувався за рахунок коштів Європейського Союзу та співфінансування з місцевого бюджету. Зведення об'єкту розпочалося в кінці березня цього року. І за неповних 7 місяців завершено реконструкцію господарської будівлі під сучасний центр контролю за безпритульними тваринами, який наразі слугує ветклінікою, оснащеною сучасним європейським обладнанням. Також на території є вольєри для собак, ізолятор для проходження чотирилапами карантину та кілька допоміжних будівель. Здесь есть в первую очередь клиника, она 180 метров квадратных, целиком это здание занимает. Тут есть 2 операционных, одна основная, одна как бы вспомогательная. В основной операционной, ну, собственно, там она больше, а там она направлена на операции, вторая для того, чтобы делать рентген или делать УЗИ, то есть для уже других специалистов медицинских. Є 3 маніпуляційні кімнати. У нас весь цикл є різні сфери, буде надаватися послуг. От грумінгу, щеплення, різні види операцій, плюс буде в нас лапароскопічне обладнання. Ну, якщо треба інфузування тварин, рентген у нас, кардіограф, монітор пацієнта, повністю вся сфера для того, щоб тварина жила. Також воно буде носити характер ветеринарної медицини. Сюди можуть приходити люди із своїми домашніми тваринами на рентген, на УЗІ, робити якісь операції їм необхідні. Хочеться в 2 словах розказати, можливо, про інфраструктуру. Ми тут притягнули газ спеціально для цього об'єкту. Також у нас є автономна каналізація, яка працює абсолютно без будь-яких потреб. І у нас прийшла лінія електропередач ЛЕП 0,4 кВт з трансформаторної підстанції. Тобто всі зовнішні мережі були збудовані також в рамках цього проєкту для функціонування цього об'єкту. Тут є місце на 32 собаки, також у нас є декілька допоміжних будівель і ізолятор для тварин. Є 16 вольєрів, 32 будки стоїть. Ну, тут можуть жити не по 2 собаки в вольєрі. Якщо собаки небольші, вони можуть і по 3, і по 4 в такому. Тобто 6 квадратних метрів кожен вольєр. Это прилично. Там везде каждый оборудован сливом канализацией, каждый вольер, освещением. Там есть еще отдельно, зона выгула есть у собак, там в зоне выгула отдельно огорожена стоит насосная станция, 40-метровая скважина, тут своя вода хорошая. Дальше отдельное здание стоит небольшое, там находится кремация, зона кремации, то есть крематорий, есть большой холодный склад. Десь в перспективе думаем на то, что сам притулок мы расширим, есть тут площадь, есть где делать. В будущем рік-2 мы сделаем тут еще один великий притулок. И тем самым питання безпритульних тварин у місті ми знімемо. Але тварини, сподіваються працівники центру, тут довго не затримуватимуться, хоча й створені усі умови. Адже опісля їх обстеження, вакцинування, лікування та стерилізації чотирилапим шукатимуть господарів, розміщуючи оголошення в інтернеті, і віддаватимуть вже здорових собак тільки у хороші руки.